тисячні втрати росіян під Авдіївкою. Чому окупанти за пекло чіпляються за Терекон та чи вистачить їм сил оточити місто? Це об'єктів можна перетворювати на фортецю. І як ситуацію в Авдіївці може змінити штурм лівого берега Херсонщини? І можливо, дійсно там відбудеться операція. Ракета без зобов'язань, куди може дістати модернізована українцями С-200? Маю надію, що їх сотні, як мінімум. Чи реально запустити в Україні масовий випуск далекобійних ракет? А також масштабний літакопад в Росії. Чому РФ б'є рекорди з авіакатастроф воєнних і цивільних? Вони намагаються приховати реальний стан. Ексклюзивні свідчення від міжнародного розслідувача. Все це сьогодні у «Фактах тижня». Добрий вечір, наша незламна країна. Вітаю вас, непереможні українці. «Факти тижня» цієї неділі виходять на YouTube-каналі. Аби проаналізувати ключові події і розібратися, що буде далі. Світова вість зла активізується і зриває маски. Цього тижня Путін приймав Хамас. Не особисто, але Росія стала першою і єдиною країною світу, який публічно і відкрито запросила до себе бойовиків, що приголомшило Ізраїль, який до останнього не надавав допомоги Україні, намагаючись зберегти лояльність і дружбу Москви. І ось такий ляпас. Тепер прем'єр-міністр Нетаньяху не стримує емоцій і погроз. Ізраїль протягом усього тижня нарощував потужні атаки на сектор Гази, на терористів Хамасу. Попри заклики ООН зупинитись, Цахал все-таки, ну, фактично розпочав наземну операцію в сектор Гази. І на тлі цього фантастично злетіли ціни на нафту. Загострилась розмова про загрозу Третьої світової війни. І все це надзвичайно вигідно Володимиру Путіну, який прагне максимально розхитати світ, підірвати світову єдність, відволікти увагу від України, тому що на фронті особливих успіхів російська армія не має. Так, вони запекло штурмують Авдіївку. Протягом останніх двох тижнів вони поклали там понад 4 тисячі своїх російських військовослужбовців, втратили до 400 одиниць бронетехніки. Про це повідомив міністр оборони Умеров. Втім, Путіна все це не зупиняє. Ситуацію на фронті на різних його ділянках розібрав Павло Васильєв. Пекельна Авдіївка і запекла битва за Терекон. Навіщо росіяни так в нього вчепилися, поклавши в землю цілу бригаду солдатів? Це об'єктів можна перетворювати на фортецю. Але чи достатньо цього для захоплення міста? Ця ділянка для ворога є критично важливою. А також, чим штурм росіян під Авдіївкою може обернутись для них на Херсонщині? І можливо, дійсно там відбудеться операція. «Факти тижня» про головні події на фронті за останні 7 днів. Це відео з російським триколором над Авдіївським Тереконом викликало справжній фурор у російських пропагандистів. От тільки висіли їх прапори тут недовго, бо були знищені українським безпілотником. Та й повноцінно закріпитися на Тереконі росіяни поки не можуть. Але про все по черзі. А для початку, навіщо він їм? Для розуміння, Терекон розташований біля Авдіївки. Його висота 230 метрів, панівна в цьому районі. А відтак дозволяє контролювати як саму Авдіївку, так і логістику за межами міста, що в підсумку відкриває дорогу до адмінкордонів Донецької області. Саме цим і пояснюється, чому росіяни кинули стільки сил на Авдіївський напрямок, не шкодуючи ані техніки, ані людей. За два тижні безперервних штурмів втрати окупантів вражають. Близько 5 тисяч людей вбитими і пораненими, і до 400 розбитої на друзки бронетехніки. Для порівняння, за два роки першої російсько-чеченської війни Росія втратила близько 5,5 тисяч солдатів. Але ситуація і досі надзвичайно важка для наших оборонців.
Тож далі детальніше про ключові вузли нашої оборони і чого прагнуть росіяни, а що можуть отримати насправді. За 9 років російсько-української війни на карті України з'явилося чимало міст символів героїчного спротиву московській агресії. Термінали і злітна смуга Донецького аеропорту. Маріупольська сталь і захисники Азовсталі. Битва за Соледар і його промислову зону. І ось Авдіївка. Місто, яке на лінії фронту з 2014 року, і підприємство, яке, судячи з усього, може стати ключовим в його обороні – Авдіївський Коксахім. Річ у тім, що росіяни хоч і захопили Терекон, але облаштувати там позиції під вогнем захисників Авдіївки – справа самовбивча. На Тереконі вони навряд чи зможуть розмістити міномети, артилерію, тому захоплення Терекону не є критичним. Але це все ж таки просування, і просування в бік Коксахіму. От якраз промзона Коксахіму може бути дуже критичним. Авдіївський Коксахім як величезний айсберг, який так чи інакше перешкоджає окупантам. З якого боку вони б не наступали? Як перешкода в них для руху, який може створити повне оточення, є далі Авдіївський коксохімічний завод. Тобто цей об'єкт, його можна перетворювати на фортецю. При цьому він стоїть якраз на логістичному шляху, через який, тобто на шляху якраз перетинання і створення цього повного оточення, міцного умовного повного кільця для оточення міста Авдіївка. Щоб зрозуміти значення Коксохіму, достатньо одного погляду на карту. Це Авдіївка, місто, де до повномасштабного вторгнення жили, навчалися, працювали 32 тисячі людей. На півночі – Авдіївський коксохімічний завод. А це дорога, яка веде в Авдіїв. Проходить вона буквально повз паркан підприємства. Відповідно, хто контролює Коксахім, той контролює і логістику. Аналог Азовсталі, все місто Маріуполь ковровим бомбардуванням зрівняли вщент. Азовсталь могла ще, за заявами наших бійців, які звідти вийшли, якби не цивільні, там можна було тримати позицію ще дуже і дуже довго, враховуючи тим паче, що Авдіївський Коксахім, якщо його тримати, він не буде знаходитися в транспортній, тобто він не буде ізольований, до нього будуть все одно транспорт, вони будуть небезпечні, це буде, знаєте, щось на кшталт Донецького аеропорту. Звісно, росіяни можуть не штурмувати Коксахім, а спробувати обійти, наприклад, рухаючись з півночі і півдня у бік ось цього населеного пункта – Орлівки. Але чи вистачить їм сил для такого маневру? Це відео шокує не менше, ніж кадри з десятками спалених російських броньованих монстрів. Окупанти пішки йдуть на штурм українських позицій. Пішки, бо вся техніка – ось вона – в полях і посадках на околицях міста. Та й серед людей втрати такі, що російським генералам час вже хапатися за голову, де взяти нових, поки ще живих солдатів. Може тягнути з-під Бахмута, але там з кожним днем ситуація для росіян стає все більш загрозливою. Кліщіївку вони вже втратили. На цьому напрямку йде питання вже ще південніше, про Курдюмівку. І там також наші сили продовжують рух. Йде питання також щодо ситуації північніше Бахмута, там де Бахмутська промка, так нею названа. Там також зараз є дуже великі питання, тому що, кажуть, що росіяни там починають залишати позиції. Поки що ця інформація не підтверджена. Там робота, тобто свій натиск на цій лінії фронту ми продовжуємо. Аби зберегти темпи наступу, росіяни навіть стали формувати штрафні батальйони. За деякими даними, біля Авдіївки помітили і вагнерівців. Але цього замало. Підживлювати натиск свіжою кров'ю окупанти можуть лише з одного напрямку. Там, де досі триває так званий наступ на лимани Куп'янськ. Якщо вони вже звідти витягають резерви на Авдіївський напрямок, це свідчить про те, що саме Мар'їнка-Авдіївка, ця ділянка для ворога є критично важливою. Для окупантів Авдіївка як кістка в горлі, яка заважає розміщувати людські і матеріальні резерви на околицях Донецька. Зараз вони ледь не хизуються тим, що вивалюють на місто десятки керованих авіабомб.
Але що потім? Тотальна руйнація міста зажене росіян в ту ж пастку, яку вони отримали в Бахмуті. Закріпитися в зруйнованих будинках нереально. Вести бої в зруйнованому місті, ну, місцевості, це дуже важко. Це, ну, просто і втрати великі. І, ну, ми це вже багато разів бачили, що це, як правило, знаєте, такі стрілкові бої в дуже тісній місцевості. Артилерія, якщо працює, ну, то вона там, тобто ти не можеш, наприклад, зайти в будинок, зайняти позицію, тому що ти не розумієш, коли по ньому прилетить авіаційна бомба і просто його завалить. І намалювати на карті Deep State червоним Росія може. Далі жодних, ну, там, якихось ефективних військових перспектив це для неї не несе. Найближчі перспективи, попри всі потуги зімкнути кільце оточення, для росіян не дуже. То, що вони стягують, це вже не резерви, це війська, які вони перекидають з інших напрямів, очікуючи, що на ті напрями вони будуть перекидати вже якісь нові мобілізовані там батальйони, частини і ще щось. І тут може утворитися це вікно можливостей, коли оголиться якась ділянка фронту, і ми можемо нанести туди удар, і тоді їм буде, грубо кажучи, не до Авдіївки. Початку літа на півдні України жорстокі бої за вихід на Азовське узбережжя. При цьому може здатися, що наші просування не такі значні, як очікувалося. Але з іншого боку, ЗСУ методично працюють на перспективу, знищують російські військові спроможності в людях, танках і артилерії. Перше, вести масштабні бойові дії росіяни не зможуть. Тобто навіть підготовці до наступного року оця вся знищена артилерія і танки не дадуть їм можливості організувати якийсь великий наступ. І друге, вони постійно змушені поповняти свої сили, а таким чином вони або оголяють якісь ділянки фронту, або створюють хороші передумови для наших контратак. І я переконаний, що в нас ще залишається достатньо часу і сил, щоб зробити в цьому році ці контратаки і показати, що контрнаступ був успішний. По-друге, щось точно відбувається на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Російські телеграм-канали волають про створення українських плацдармів, називаються райони населених пунктів Пойма, Піщанівка, Кринки. Можливо, щось готується. Є так звані формуючі операції і рейди. Їхнє завдання не просто зробити рейди, а якраз сформувати певні переваги там і вивчити дії противника. Тому я думаю, що ми зараз знаходимося на цьому етапі. Ми саме, власне, вивчаємо, як противник реагує на такі дії, шукаємо його слабкі місця. І, можливо, дійсно там відбудеться операція, успіх якої і виправдає довготривале оце от виснаження, яке було на півночі. Ситуація на півдні нагадує перший раунд в боксі, коли спортсмени оцінюють один одного, вишукують слабкі місця в обороні. Їх можна розцінювати і як розвідку боєм чергову, і такі поєднано з диверсійно-розвідувальними діями знищення опорних пунктів і артилерії противника, яка обстрілює правий берег, так і підготовку, як підготовку до більш масштабної операції. Тут таке діло, знаєте, як воно піде, так і будуть діяти. Але для створення повноцінного плацдарму потрібні мости, і без домінування в повітрі захистити їх буде неможливо. До речі, з неофіційних джерел відомо, що українські аси освоюють західні літаки швидше, ніж від них очікували. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТІВІ, єдині новини. Американська допомога Україні. Конгрес США зможе розглянути питання виділення офіційному Києву 60 мільярдів доларів на наступний рік, бо там нарешті обрали спікера, без якого робота Палати представників була паралізована. Проте не все так райдужно. Спікером обрали одного із звірних соратників Дональда Трампа, Майка Джонсона, який до цього відстоював лінію шефа. Мовляв, навіщо нам Україна? У Америки своїх проблем вистачає. Утім, не будемо квапитися посипати голову попелом. Після обрання Джонсон заявив, що готовий поставити на голосування питання виділення грошей для України. За певних умов. Наприклад, республіканці хочуть більшої підзвітності щодо їх використання. Ну, я думаю, з цим проблем не виникне, бо інакше навряд чи ми отримали Петріот, Абрамси чи Атакмс.
Наша колега з «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе з посиланням на свої джерела повідомила, що Вашингтон уже дозрів передати Києву ракети з дальністю 300 кілометрів. Причому вже в січні. Може, до цього часу вдасться переконати і канцлера Німеччини Олафа Шольца, який досі не наважується відправити в Україну німецькі ракети «Таурус», які називають страшним сном для росіян. І Алачиш зараз нагадає, чому. Крилата й дуже небезпечна для росіян. На що здатна німецька ракета «Таурус»? Це хороша зброя для завдання глибинних ударів. Куди вона може долетіти і які цілі вразити? Двічі вона покриває всю тимчасово окуповану материкову територію. А також чому «Таурус» – страшний сон Путіна? Тепер навіть найнадійніший бункер під загрозою. Завжди 100% гарантією виконують свою бойову задачу. Ми дослідили найцікавіші деталі ракети, яка може відкрити для ЗСУ абсолютно нові можливості. Крилата ракета класу повітря-земля «Таурус» KEPD-350 має незвичну форму. Кутаста, майже прямокутна, схожа на британську «Storm Shadow» або її французький аналог «Скальп», який віднедавна в арсеналі Збройних сил України і вже встигли наробити шороху серед загарбників. Ці ракети з однієї родини, вироблені корпорацією MBDA. Однак «Таурус» має деякі важливі відмінності. Про них вже за мить, а поки основні характеристики. Стартова маса – 1360 кілограмів. Зокрема, бойова частина – 480, довжина – 5 метрів, ширина – метр, розмах крила – 2 метри, швидкість – до 1000 кілометрів на годину, максимальна дальність – 500 кілометрів. Такі ракети називають вбивцями бункерів. І це, без сумніву, нічне жахіття кремлівського керманича. «Таурус» призначена для високоточних ударів по захищеним, зокрема, і заглибленим цілям, як то, наприклад, бункер. Ракета може атакувати зверху, під прямим кутом, і тоді вона здатна пробити до 6 метрів бетону. Або збоку, якщо потрібно уразити вертикальну стіну, тоді до 4 метрів. А отже, тепер навіть найнадійніший бункер під загрозою. Більше того, спеціально розроблений багатоцільовий детонатор дозволяє запрограмувати вибух на певному поверсі або у конкретній кімнаті бункера. За допомогою зондування пустот потужність удару досягається завдяки фактично двом боєголовкам. Вона має два заряди. Оце називається прекурсор. Це перший заряд, який при влучанні в об'єкт він вибухає і пробиває в ньому діру. В цю діру потім влітає основний заряд. Він теж з твердого металу і далі здатний пробивати діру. Але якщо не потрібно, він же вибухає всередині об'єкта. І потужність вибуху набагато більша. І а вже ж не бункерами єдиними. Ракета ефективно використовує свої можливості для знищення будь-яких стаціонарних цілей, навіть якщо вони захищені потужними системами протиповітряної оборони. Ця ракета основну фазу польоту здійснює на наднизькій висоті. Це і дозволяє завдяки системам, які дозволяють огибати рельєф. Вона за рахунок цього, що знаходиться переважно на наддиській висоті приблизно 30 метрів, вона майже непомітна російськими системами протиповітряної оборони РЛС. А це ускладнює перехоплення цих ракет російськими засобами протиповітряної оборони. Є ще одна обставина, яка ускладнює перехоплення. Справа в тому, що ця ракета має також обладнання, яке робить її, скажімо так, стаціонарним РЕБом, комплексом РЕБ, радіоелектронної боротьби. Це дозволяє їй встановлювати радіоперешкоди ворожим засобам ППО. Цілі «Таурус» виявляє, як і «Шторм Шедоу», за допомогою комбінованої системи наведення, що складається із трьох компонентів. Перший компонент – це звичайна навігаційна система на лазерних гіроскопах. Тут ракети сказали, леті курсом 75 градусів. От вона і летить.
але там же можуть вітер, потоки різні. Ракету може з цього курсу збивати. Щоб цього не відбулося, встановлена друга система супутникової навігації. Якщо вітер зносить цю ракету, після зв'язку з супутником вона повертається на потрібний курс. Але ворожі реби можуть глушити зв'язок із супутниками і збивати ракети з курсу. На такий випадок «Таурус» має третій компонент. Порівняння з місцевості. Він працює так, якби ви летіли на літаку над знайомою місцевістю. Висунули вікно, голову вікно і подивилися. Річка, значить, лечу правильно. Дорога, лечу правильно. І ось ми підібралися до цілей. Їхній спектр доволі широкий. Експерти вже на випередки перелічують, які стратегічно важливі об'єкти у ворожому стані могли би вразити потужні «Тауруси». Знищення складів з боєприпасами, складів з паливно-мастильними матеріалами, ремонтних баз, скупчення техніки, будівель, де знаходиться особовий склад, а також для знищення штабів. Найбажаніша ціль для масованої атаки – це все ж таки Кримський міст. 18 кілометрів він за довжиною. І якби, умовно, два десятки тих самих «Таурусів» на пару із «Томшедом» зуміли його упідводити не одну секцію автомобільну, бо автомобільна секція нічого не важить, а хоча б кілька секцій, ну хоча б десяток метрів, а бажано кілька сотень метрів. І найголовніше – залізничну нитку, бо 90% всього забезпечення котре рухається у Крим, рухається залізничною ниткою. Водночас нині всі військові і стратегічні об'єкти Криму максимально захищені. Загарбники зробили навіть димові завіси, аби убезпечити свої незаконні споруди від ЗСУ. На цих кадрах машина ТДА-3 для створення диму. Але у «Тауруса» є можливість обійти і таку перепону. Якщо тут буде стояти радар міліметровий, то це жодних проблем не складе. Крім того, радар бачить, добре бачить радіоконтрастні об'єкти. І він в жодному випадку не промаже по мосту. І наостанок найважливіший параметр, що відрізняє «Таурус» від британського та французького аналогів. Це, звісно ж, дальність у 500 кілометрів. Ті ракети, що ми отримали, «Шторм Шедоу» і «Скальп», в них дальність 250 кілометрів. А це не означає, що вони летять на 250 кілометрів. Вони їх мають запускати кілометрів за 100 до лінії бойового зіткнення, іначе російські зенітно-ракетні комплекси чи російська авіація уразить їх самих, що дає нам «Таурус». Дальність в неї вже двічі більше. Це означає, ми знову відсуваємо її на 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення, даємо їй запас мінімально там, 50-70 кілометрів для обходу ворожих позицій ворожих зенітно-ракетних комплексів, для того, щоб вона могла виконувати різні маневри, да? І все одно її вистачає. Утім, саме основна їхня перевага – далекобійність – стала й основною проблемою. Німеччина досі вагається, чи передавати боєприпаси, що гіпотетично можуть долітати до Росії. Але чи ж «Факти тижня», ICTV – єдині новини. Перед тим, як рушити далі, хочу поділитися з вами радісною новиною. YouTube-канал «Факти тижня» вже має 200 тисяч підписників. І це надзвичайно почесно для нас, для команди. Ми обіцяємо вам давати ще більше дуже класних, якісних, аналітичних, ексклюзивних матеріалів, відео. А ви обов'язково залишайте під ними ваші коментарі. Новий Орбан у нас під боком. Черговим прем'єром Словаччини 25 жовтня став Роберт Фіцо, відомий своїми проросійськими поглядами. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан аплодує стоячи, адже раніше йому доводилося відпрацьовувати кремлівську методичку на самоті, а тепер в ЄС їх уже цілий дует. Причому заспівали в унісон Орбан і Фіцо вже під час зустрічі лідерів ЄС 26 жовтня. Впливове видання «Політико» повідомляє, що угорський та словацький прем'єри виступили проти надання Україні нового пакету допомоги від Євросоюзу у розмірі 50 мільярдів євро. До того ж, Фіцо ще й заявив, що він проти російських санкцій, якщо вони шкодять інтересам Словаччини. Ну і повторив, жодної військової допомоги Україні його уряд не надаватиме.
Нам важливо, що цю позицію не підтримують решта країн Євросоюзу, які продовжують постачати Україні зброю. Правда, якщо мова про далекобійну, з умовою не стріляти по території Росії. Тому доводиться самим викручуватися. Ми вже розказували, що Україна переробила старі радянські комплекси ППО С-200 у балістичну зброю. І ось нещодавно в мережі з'явилося перше відео запуску цих модернізованих ракет. Як українським конструкторам вдалося дати друге життя С-200? Куди зможуть дотягнутися ці довгі руки ЗСУ? І по яким цілям? Костянтин Павлов разом з експертами розібрав усі варіанти. Удари в глиб території Росії. І це не ракети західних партнерів. Маю надію, що їх сотні, як мінімум. Модернізований українцями комплекс, якому майже 60 років. Це глобальна, масштабна, ретельна, глибока модернізація, допрацювання. Чи стануть перероблені ракети довгою рукою помсти? Чи знищать вони Керченський міст та чи долетять до Кремля? Коли росіяни переробляли свої ракети комплексу С-300 на балістичні і тероризували Харків, вони не думали, що в цю гру можна грати вдвох. Тож влітку почали верещати про удари по своїй території українськими ракетами С-200. 10 липня. Міноборони РФ заявляє, що Україна завдала ударів по об'єктах у Криму, Ростовській та Калузькій областях. 28 липня – по центру Таганрогу і містечку Азов. Ще одна атака, ймовірно, тими ж самими ракетами – 12 серпня по Кримському мосту. Деякий час ці ракети були оповиті мороком таємниці, допоки ми не побачили перше візуальне підтвердження бойового пуску української зенітної ракети С-200, переробленої під клас «Земля-Земля». Я не виключаю того, що за умов сучасних технологій, можливо, було саме в цей корпус розмістити її досить потужну бойову частину – і більш компактний двигун, і більше паливного ресурсу, і інші якісь елементи. Але це фактично фаза створення абсолютно нової ракети. Куди саме полетіла ця ракета? Може, в Таганрог чи Азов, до яких 170 та 120 кілометрів відповідно? Може, на аеродром Шайковка в Калузькій області? До нього 215. А може, дійсно вдарила по Керчі та мосту, до яких 250? Але як? Адже максимальна дальність базової ракети цього комплексу – 240. Експерти кажуть, що модернізована може летіти вдвічі далі. Якщо говорити про можливості польоту на 600 кілометрів, нанесення ударів високоточних на таких відстанях – це глобальна, масштабна, ретельна, глибока модернізація, допрацювання. Взагалі, це, я скажу так, може залишитись тільки корпус, а все, що внутрішньо, треба взяти і викинути. Невже українці змогли зі старої протиповітряної ракети зробити модерну балістичну та ще й збільшити її дальність? Щоб відповісти на це питання, давайте разом станемо на місце конструкторів. Зараз ми зрозуміємо, з якою купою проблем доводиться стикнутися. Якщо узагальнити ракету комплексу С-200, можна розкласти на три блоки. Перший – головка наведення, яка дозволяє влучити в ціль. Другий – бойова частина, та сама, що вибухає. І третя – двигун та паливо, які дозволяють ракеті долетіти. Тож, щоб переробити ракету на велику дальність, ми маємо осучаснити як мінімум перший та третій блок. Давайте розбиратися, що ж могли зробити українські конструктори. ЗРК С-200 – комплекс, м'яко кажучи, немолодий. Йому майже 60 років. А в ті часи, як відомо, GPS-навігацію ще не вигадали. Тож підсвічували повітряну ціль радаром, який мав величезні розміри та довго розгортався. Якби нам з вами поставили завдання осучаснити наведення С-200, перше, на що б ми звернули увагу, на вже існуючі у нас сучасні комплекси «Нептун» та «Грім-2». Чому не використовувати їхню технологію? Великі шанси, що так і було зроблено. Головне – це система наведення.
і з'явилася інформація відносно того, що використали луку самонаведення із проєктів «Грім-2» чи «Сапсан», можливо, скажімо так, що забезпечило такого роду дії. Далі – двигун і паливо. Ракета комплексу С-200 важить більше 7 тонн, фактично як автобус. Тож і палива, щоб закинути такий бус на 240 кілометрів, має бути немало. В стандартній версії «Земля-повітря» це більше 2 тонн, фактично третина маси ракети. Тож і двигун, і паливо логічно було б замінити. Якщо треба забезпечувати 600 кілометрів відстань, то його треба забезпечувати чим? Його треба забезпечувати використанням більш економічного двигуна, більш збільшенням паливного відсіку для паливного баку. І все це комплексно може збільшити відстань польоту. І знов-таки повертаємося до кресла Нептуна, який потопив крейсер «Москва», та перспективної ракети «Грім-2», у якої лише проєктна дальність 300 кілометрів. Ще одна проблема, яка мала стати перед конструкторами – швидкість розгортання комплексу. Через свої габарити та інші особливості С-200 – це фактично стаціонарна махина, яка мала збивати літаки на великі дальності. Враховуючи реалії сьогодення, довести 7-тонну 11-метрову махину до місця пуску непоміченою – вкрай складно. А розгортання протягом 24 годин робить комплекс занадто вразливим. Тобто за цей час, після, наприклад, стрільби, вряд чи вдасться його вивести із-під ударів ворога. Тож оновленому С-200 потрібна мобільність. І з огляду на успішні удари, така мобільність була досягнута. У нас є, наприклад, корпус. Встановимо цей корпус на платформу, яка буде розміщуватися на шасі. І все чудово, чому б ні? Та чи стане застарілий, хоч і оновлений комплекс, довгою рукою помсти України? Все залежить від кількості ракет та, знов-таки, їхньої дальності. Про кількість. У 13-му році, за часів президентства Віктора Януковича, напередодні окупації Криму комплекс С-200 зняли з озброєння. Совпадіння? Не думаю. Але яка кількість ракет залишилася на складах зберігання? Маю надію, що їх сотні, як мінімум, побачимо по застосуванню цих ракет, як це буде виглядати. Наразі дані про кількість засекречені. Різні джерела кажуть від кількох десятків до півтори сотні. Але є шанс, що нам цим можуть допомогти західні партнери, які вже давно міняють застарілі С-200 на Петріоти. У них є. В Східній Європі були ці ракети, той самий, ну, наприклад, Болгарії, Чехії. Ці ракети можуть, не просто можуть, вони є на складах та в центрах збереження, оскільки ці комплекси, вони С-200, вони були розгорнуті в цих країнах. Однак один чи два чи три додаткових комплекси С-200 не можуть стати геймченджером у нашій війні. Тож, як використовуватимуть їх – для тактичних чи для стратегічних цілей? Взагалі, С-200 були зроблені для протиповітряної оборони. Вибух двох ракет з вірогідністю 95% знищував будь-яку повітряну ціль завдяки начинці – кульками з підшипників. Для стаціонарних цілей, типу гелікоптерів на аеродромі, це вкрай небезпечно. А от для Керченського мосту – це зернятки. При масі ракети у 7 тонн бойова частина в неї – лише 217 кілограмів, 90 – вибухової речовини, плюс 37 тисяч уражальних елементів. Тож ракету треба зробити не осколковою, а фугасною. Крім того, розробити частину, яка б наносила фугасний більше дію на ціль ворога. Таких дві ракети, чотири ракети на залізницю, щоб зупинити повністю пересування залізницею. Така ж кількість може бути використана і по автомобільній частині. Отже, з 10 ракет для того, щоб влучно, щоб вони саме влучно потрапили туди, куди треба. Дальність переробленої С-200. Тут думки наших експертів розходяться.
Остання модернізація, яка взагалі була прийнята на озброєння в Радянському Союзі, це була ракета С-200 «Дубна». І саме ця версія мала відстань польоту до 300 кілометрів. Коли ракети не управлялись на полігонах в Казахстані, вони літали на дальності 600 і більше кілометрів. Тобто, якщо як балістика, то вони можуть це робити. Якщо дальність 600 кілометрів реальна, то наші конструктори добилися неймовірного результату. Адже цього достатньо, щоб вразити цілі на всій території Криму, Азовського і майже усього Чорного моря. А це може бути як зо два десятки аеродромів, так і Керченський міст, і палац Путіна під Геленджиком, і навіть Кремль. Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Нельотна погода. У Росії щонетиждень якась авіаційна пригода. 24 жовтня під час посадки у Пермі за межі злітно-посадкової смуги викотився пасажирський літак Boeing 737. Слідство поквапилося все списати на ФАТО, мовляв, погані погодні умови. Ну, дуже зручна версія, можна розходитися до наступного інциденту. Ось тільки справа все-таки не в погоді, бо подібні пригоди в Росії трапляються усе частіше. Лише у цьому місці це вже третій випадок з початку року. А кілька тижнів тому кремлівські пропагандисти повідомляли, що одразу 5 пасажирських літаків прямо в польоті надіслали сигнал тривоги. Ну і на початку місяця в один день зламалися 3 літаки компанії «Аерофлот». Причому це лише те, що потрапило в пресу. А скільки таких надзвичайних ситуацій просто замовчується? Ось що буває, коли починаєш велику війну, крадеш чужі літаки і отримуєш санкції. Як Росія впевнено крокує до масштабних авіакатастроф? Чому подібні інциденти будуть відбуватися усе частіше? І чим Москва намагається ремонтувати вкрадені літаки? Розслідування Олександра Мельникова. Масштабний літакопад в Росії. Чому РФ б'є рекорди з авіакатастроф, а їх розслідування під забороною? Це говорить про те, що вони намагаються приховати реальний стан. Унікальні свідчення від міжнародного розслідувача «Авіатрощ». Що насправді об'єднує інциденти з літаками в Росії? Ми розкриємо секрети, які в Кремлі намагаються приховати. Будуть жертви в подальшому і великі жертви. І до чого тут війна в Україні, яку розв'язала Росія? Вересень цього року. Новосибірська область Росії. Літак «Аеробус А-320» Уральських авіаліній здійснює аварійну посадку на поле. Ніхто із 170 пасажирів на борту не постраждав. Згодом російські офіційні представники назвали причину – проблеми з гідравлікою. Пілотам подякували та відправили на допит. Зараз там звинувачують пілотів, які там щось неправильно зробили, щось не те зробили, але вони врятували дуже велику кількість людей, які були на цьому борті. То що змусило їх раптово посадити літак? Знайомтесь, це розслідувач авіакатастроф міжнародного класу та досвідчений пілот В'ячеслав Петренко. Ми просимо його проаналізувати відео перших хвилин після аварійного приземлення лайнера. І він одразу вказує на важливу деталь. Я бачу на екрані те, що після посадки в нього випущені закрилки, випущені шасі, випущені частково спойлери випущені. Тобто це говорить про те, що дистанції в 2500 метрів в Омську було достатньо для того, щоб приземлитися в Омську. Та є ще один важливий доказ – переговори пілотів з чорної скриньки. І полосу ми не зможемо освободити. У нас передня скринька неуправляема буде. Тяжело 1383, понял. Сообщим на Новосибирск, обеспечат вам посадку. Серег, що, серйозно? Та гідравка зелена витекла повністю. Передня стійка не керована, це відповідає відмові зеленої гідросистеми, але ж при цьому
закрилки, частина спойлерів і рульові поверхні залишаються керованими. Літаки не проєктують таким чином, щоб при відмові одної системи це було якось критично. Навіть при відмові двох систем гідравлічних літак має долітіти, приземлитися. Отже, пояснення може бути одним. Це каже про те, що дублююча система, а всі гідравлічні системи дублюються 2-3 рази, вся ця система вже була недієздатна. Але як в літаку могла відмовити вся гідравліка, яка відповідає, наприклад, за роботу керма управління? З такими несправностями літак не має здійматися в небо. Інакше цей літак не пройде сертифікацію, не може. Наше розслідування привело до шокуючих результатів. Не пропустіть! Це відео із салону російського літака, який прямує з Таїланду. Люди нажахані через екстрену посадку в Красноярську. Згодом з'ясується, літак мав серйозні несправності. Схоже, Росія втрачає авіалайнери через те, що просто катастрофічно не вистачає деталей для ремонту. І це далеко не єдиний інцидент такого типу в РФ за цей рік. Кількість авіапригод там виросла більш ніж у 2 рази в порівнянні з 5 попередніми роками. Це тільки початок. Після вторгнення Росії в Україну Європейський Союз та найбільші авіавиробники запровадили санкції проти авіаційної галузі РФ. Для росіян закрили небо більшість держав світу, а лізингодавці висунули вимогу повернути усі літаки їхнім власникам. До того ж, позбавили їх сертифікатів з безпеки польотів. В Росії намагаються обійти санкції і фактично крадуть лайнери. І це вражаючі масштаби. Там є десь 1100-1200 літаків, які в різному стані. Іноземних літаків там 800 десь літаків. Ці 800 літаків, які я назвав іноземного походження, вони виконували 95% всіх пасажироперевезень. Втім, тепер захоплені літаки можуть здійснювати перельоти лише всередині Росії та до декількох дружніх їй держав. Щоправда, допоки вони перебувають у придатному для польотів технічному стані. Бо ремонтувати їх іноземні компанії не будуть і не постачатимуть запчастини. Росія віднесена до ряду країн з найгіршим рівнем безпеки польотів. Через вплив санкцій близько 50 літаків Аерофлоту перебувають у простої та не виконують польоти. А це понад чверть авіапарку компанії. Більшість із них почали розбирати, бо не вистачає запчастин. Фактично являють собою так званий резерв запчастин. Це так званий авіаційний канібалізм, коли фактично літаки ставлять під паркан і з них потроху знімають ті чи інші блоки, таким чином підтримуючи решту парку. Мінтранс РФ дозволив використовувати неоригінальні та вживані запчастини для ремонту літаків. Але вартість підскочила через те, що їх постачають обхідними шляхами. Росіяни пішли так на так званий там подвійний імпорт, темний імпорт, сірий імпорт. І різними шляхами вони намагаються ці запчастини якось получити. Різні схеми, але все це кримінальні схеми, тому що це порушує міжнародне законодавство. Там на 1,2 мільярда доларів поставлено запчастин. Це досить вузький ринок, там всі друг друга знають. І там дуже важко щось там зробити таємним. Тому всі це розуміють. Щоправда, стан цих запчастин часто залишає бажати кращого. Та це далеко не єдина схема обходу санкцій, до яких вдається Росія. Вона ремонтує свої лайнери в третіх країнах, зокрема в Ірані. У квітні 2023-го Аерофлот заявив, що вперше в історії відправив туди літак. Та виникає конфуз. Іранці пообіцяли повернути лайнер з обслуговування майже через рік. Ірану його ці ланцюжки поставок в умовах санкцій, їх достатньо для того, щоб в якомусь вигляді підтримувати роботу місцевих авіакомпаній, але ми розуміємо, що розмір авіафлоту Російської Федерації в десятки разів більший, і, звісно, цієї потужності там не вистачить, наприклад, для допомоги Росії.
Аби у майбутньому відмовитися від літаків з ненависного заходу, Росія вирішила збільшити виробництво своїх. І до 2030 року планує замінити іноземний флот на власний. Аерофлот вже замовив 339 російських лайнерів. Проте для виробництва власних бортів їм потрібні західні комплектуючі. Зрозуміло, що без іноземних постачальників фактично ця програма є мертвою. Та поки Росія планує триматися на тому, що розбиратиме, а коли потрібно, літатиме і взагалі без частини деталей, що якраз і має наслідки. Саме це згубило рейс уральських авіаліній, який сів просто на поле. Скоріше за все, якісь відмови були до цього, і він вилетав з так названим мелом, мінімум еквіпмент лист, який дозволяє при відмові якоїсь системи або датчика вилітати. Але коли відмова однієї системи накладується на відмову іншої системи або датчика, то це може привести до критичної ситуації. Я вважаю, що в них був мел якийсь, або якесь обладнання не працювало должним чином. Наш авіаексперт на власні очі бачив наслідки цього рішення. Ми вилітали з Баку і запросили у диспетчерів буксування, але нам не давали буксування, тому що Boeing 737 російської авіакомпанії UTR запустився в Баку і перекрив, після запуску перекрив рульожну доріжку. І щось там в них відбувалося. Вони зараз думають, як з цією відмовою, яка в них от відбувається зараз, долетіти. Тобто залишатися не можна, бо цей літак залишиться назавжди у Баку, тому що запчастин немає змоги, санкції не дадуть. Тобто їх завдання було з Баку вилити в будь-якому випадку, в будь-якому. І це саме страшне, що може бути в авіації. Більше того, в Росії пілоти мають настанову у разі надзвичайної ситуації дотягнути літак до власної території. І це не єдине, що змушують виконувати працівників авіакомпанії в Росії. Аерофлот випустив циркуляр, який забороняє старшим бортпровідникам писати в журнал польотів про те, що є якась несправність. А по правилам, до того часу, поки ця несправність не буде ліквідована, вони не мають права злітати. Вже нині польоти в РФ більше нагадують російську рулетку. Кожен наступний політ може стати останнім. В середньостроковій перспективі це призводитиме до збільшення кількості авіаційних катастроф. Схоже, Росія вже перейшла до клубу країн із найнебезпечнішими авіаперельотами в світі. Звісно, РФ не перестане літати зовсім. Але якщо так піде й далі, то літаків куди поменшає. Здійснювати авіаподорожі стане дорого навіть всередині країни. А розраховувати при перельоті залишиться хіба що на диво. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня», тут багато цікавого. На українських фахівців полюють за кордоном роботодавці. Західні країни зовсім не проти залишити в себе якісних професіоналів. Окремо їх цікавлять медики, а таких чимало серед жінок, які виїхали за кордон через війну. Від початку повномасштабного вторгнення кількість медперсоналу в Україні скоротилася на 14%, порахували в Українському центрі охорони здоров'я. Причому лікарів менший відсоток, а от молодшого медичного персоналу, медсестер, санітарок, звільнилось подекуди до третини штату. Загалом в Україні це не дуже відчувається, тому що медиків стало менше, але й населення стало менше, а от у профронтових зонах – вже виникають питання. І ми ж не забуваємо, що тисячі медичних працівників наразі пішли на фронт і там наразі рятують життя. 150 з них вже загинули. Тож у прифронтових містечках на Харківщині, Херсонщині вже інколи і звучить запитання, хто ж буде далі лікувати українців. Особливо, коли йдеться про складні хірургічні операції або такі важкі хвороби, як інсульт. Щороку в Україні стається понад 100 тисяч нових випадків, причому від початку повномасштабного вторгнення кількість інсультів в Україні стрімко пішла догори.
Тому що нерви, стреси – це і так класична причина, а тут ще додалися нові, про які варто говорити саме 29 жовтня у Всесвітній день боротьби з інсультом, як протистояти цій хворобі в умовах війни, як пройти реабілітацію, перебороти інсульт. Зараз вам про все розкаже Сергій Косташ. Підступний ворог, що підкрадається зненацька. Мозок увімкнув якийсь режим порятунку. Чому в Україні почало рости число інсультів? Кожна третя людина, яка зараз живе в Україні, має 25 років або більше, протягом життя власного захворіє на інсульт. Як це пов'язано з масштабною війною та чим загрожує бійцям на фронті? На пост заступив, ватний став. Що робити? Історії тих, хто переміг інсульт, та поради тих, хто витягає людей з безнадії. Така помилка, яка призводить до багатьох негативних речей в майбутньому. Одеса, 8 ранку, доволі тут прохолодно, але він біжить. Щоранку він виходить на цей стадіон. Пробіжка, віджимання, вправи. В свої 48 одеський бізнесмен Максим Недвіга виглядає просто чудово. Чи можна повірити, що зовсім нещодавно він був на межі життя та смерті? Я собі йшов на ділову зустріч, яка мала відбутися в центрі міста. Я собі отак іду, і раптом я відчуваю, що у мене от вся права сторона тіла, вона припинила працювати. У людини, яка почувала себе цілком здоровою, несподівано стався інсульт прямо посеред міської вулиці. Було біля 100 метрів до мого автомобіля. Я відімкнув, знову ж таки, дістав ключ із правої кишені від автомобіля. Я відімкнув дверцята. І ось так заліз. Сів і так само вставив лівою рукою ключ. У той момент він ще не знав, що рахунок іде буквально на хвилини. Протягом 25 хвилин у мене почало зникати мовлення. З уст злітав словесний салат, і я навіть не сильно розумів, що там мені говорять. Інсульт – одна з найтяжчих хвороб і друга серед усіх причин смертності. Стається зненацька. Одна з судин головного мозку закупорюється або навпаки розривається. Стається крововилив. В результаті частина мозку втрачає можливість отримувати свіжу кров, а з нею кисень та поживні речовини, без чого людина просто гине. Головні причини інсульту – високий тиск, стрес, захворювання серця, паління та малорухливий спосіб життя, типові для сучасної людини. Але від початку повномасштабного вторгнення українці отримали ще один додатковий фактор ризику. Якщо ворожі атаки порушують сон українців, це також підвищує ризик інсульту. Порушення сну нічного підвищує ризик гіпертонії, підвищує ризик ожиріння, підвищує ризик серцево-судинних хвороб, підвищує ризик, зрештою, навіть онкологічних захворювань. Я вже не кажу про вплив на концентрацію уваги, на пам'ять людей, на працездатність людей в денний час. Регулярні повітряні тривоги впливають не тільки на психоемоційний стан, але й на судини, які реагують непомітно для нас. Окрема історія – інсульти серед військових. Осколок в нього був в шиї. Будь-який рух – це міг бути останнім. Андрій пішов добровольцем на фронт і отримав важке поранення. А коли видаляли уламок, стався інсульт. Молодого хлопця виходжували у реабілітаційному центрі «Рікавері» лікарі та дружина Яна. Інсульт, як ускладнення поранень, нині просто пошесть. Надто тендітні зони, голова та шия. Інсультні центри України тепер поповнюються учасниками бойових дій. Але мова не лише про тих, хто отримав поранення. Некоригований артеріальний тиск, артеріальна гіпертонія. Це хвороби серця, можливо, про які раніше ніхто не знав. Надмірні стресові фактори та також може бути спадковість. Частина цих факторів для людей, що служать в армії, невідомі, можливо, вони недостатньо обстежені або якимось чином проігноровані, і це призводить до таких наслідків, з якими доводиться мати справу вже в стаціонарі. Вадиму 51 рік. 15 років тому він переніс інфаркт, але коли прийшла повістка, ухилятись не став і пішов. Бо зі здоров'ям ніби вже було все в порядку. За тиском особливо не слідкував, але як тільки у війську організм отримав навантаження, судини мозку не витримали. На пост заступив, часа три пройшло, і
ватний став і упав. 2,5 часа на землі лежав, поки не йшли. Лівая сторона не працює. І працює частично. Лікарі кажуть, при інсульті вкрай важливо встигнути в так звані золоті години. Якщо встигнути надати допомогу в перші 4 години після інсульту, тоді у постраждалого найвищі шанси вижити та відновити і мову, і здатність рухатись. Більшість інсультів обумовлені закупоркою мозкової судини тромбом. Ми можемо ввести внутрішньовенно ліки, які розчиняють цей тромб. Це називається тромболітична терапія. Так от, якщо в нас є шанс, можливість ввести ці ліки протягом 60 хвилин з того моменту, як у людини з'явились перші прояви інсульту, то один з двох людей на 100% відновлюється, то в нього не залишається жодних наслідків мозкового інсульту. Далі, якщо з кожною годиною, на жаль, ефективність ця зменшується. Але щоб вчасно надати допомогу, треба вчасно розпізнати, що у людини саме інсульт. Як це зробити без лікаря? Найперше, якщо людина раптово падає, не може зорієнтуватися в просторі, втрачає мову або не координує свої рухи, треба негайно викликати швидку. По-перше, попросіть людину посміхнутися. Якщо вона це зробить ось так, скоріше за все, з нею все гаразд. Але якщо вона це зробить лише частиною обличчя, наприклад, ось так або ось так, скоріш за все, проблема є. Друге, попросіть людину закрити очі і доторкнутися до носа кінцівками пальців. Тобто всліпу, якщо вона може це зробити, скоріш за все, у неї все добре з м'язевою пам'яттю. І ця функція організму не пошкоджена. Максима Недвигу врятувало саме це – швидке розпізнання інсульту та миттєва реакція лікарів. Але на цьому все лише почалося. Від стану напівпаралізованого до такого живчика – 5 років важкої реабілітації. Тренувати довелося кожен рух, доводилось заново вчитися ходити та вимовляти слова. Неймовірну роль зіграла підтримка дружини. Вона навішала мені оцих дебільничків, в Одесі їх називають відривні аркуші паперу, де там понеділок, вівторок, середа, п'ятниця. Пори року, місяці, всяку елементарну інформацію. Там, якщо це стілець, то на ньому була приліплена бумажка, що це стілець і так далі, і тому подібне. 24/7, як тільки я там виходив із такого стану, що я взагалі там нічого не усвідомлюю, вона мені довбать, довбать, довбать і довбать. Він каже, бажання здатися та змиритися виникало 1000 разів. Інсульт – це така падлюча хвороба, коли рух вперед здійснюється в режимі 2 кроки вперед, там 1,5-1,7 назад. І це оці качелі, зараз я все зможу, а потім ти знов вставав. Все, нічого не вийде, нічого не буде, все. От як є, так і є. Про свою битву з інсультом Максим написав дуже чесну книгу. І тепер їздить по країні і підбадьорює інших, хто тільки долає цей непростий шлях. Долати це самому вкрай важко, тому потрібна допомога родини або таких само пацієнтів, як тут, де військові, які перенесли інсульт або політравму, реабілітуються разом. Ось такі от ігри – це дуже важливо для реабілітації, тому що це не тільки відпрацювання моторики, рухів, а це також соціалізація. Тобто військові, вони спілкуються, вони не замикаються в собі і таким чином процес реабілітації проходить краще і швидше. І не треба думати, що хвороба – це одне, а реабілітація – зовсім інше. Досвідчені лікарі кажуть, починати відновлюватись від інсульту треба практично одразу, щоб мозок не закис. Пацієнти, які перенесли гострий мозковий інсульт, мають бути оглянуті реабілітологом в перші 48-72 години, визначити їх реабілітаційний потенціал і приступити до гострого періоду реабілітації. Що він включає в цей період? Ми активуємо пацієнта, мобілізуємо і виводимо його за межі ліжка. Але набагато краще, звісно, не доводити до інсульту. Менше їсти жирного, не жертвувати сном заради роботи, відмовитися нарешті від паління. Менше сидіти у гаджетах, а більше рухатись. А краще почати робити хоч найпростішу руханку. Бо у часи війни ми мусимо не киснути, а навпаки більше дбати про здоров'я, щоб захистити не лише себе, а й рідних і країну. Сергій Костиш, «Факти тижня», ICTV, єдині новини. Більше цікавого ви знайдете на YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтесь на нас. Щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!